всякі перешкоди і труднощі, от їх спас. І ти своєю сім'єю благословіння, і звей Сину Святого Духа в їх після, щоб вони були в сполуці з Тобою, ціле своє життя, поки жити будуть на цій землі. Господи, полони від всякого зла, від сумнівів, всякого віка і неправди, а даруй мудре серце, і доступний всім жити для Тебе в чистоті, в святості. Благослови те служіння, початку до кінця. Благослови братів, які будуть говорити Слово Твоє. Благослови всі ті душі, які перший раз будуть учасники в любовських страданнях. Глибоко, глибоко побудуй в їх серце, щоб вони чи в думах, чи в дорозі, чи в працях жили для Тебе і були спасіблі прославити Твоє святе ім'я. Все служіння, благослови братів у слові, в пісні, в творці, всіх тих, котрі, Господи, согласилися жити для Тебе, будь з ними, будь возвеличені і прославлені нашим служінням, наш великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь.
прийшов на цю годину. Тривожилося серце Сина Божого і він каже, щоб заступив Отець Небесний від його цієї години, але він це свідомо говорить і каже, але я прийшов на цю годину. І ми бачимо після цього, як Господь звершив тайну вечерю своїми учнями, забрав їх і пішов на молитву в Гефсиманію. Там він знову повторяє ці слова і просить в молитві своїй, щоб Господь вніс мимо нього цю чашу, але каже, не моя, а твоя воля хай буде. І наш Небесний Отець, браття і сестри, він прийшов звершити волю Небесного Отця. В чому воля Небесного Отця? Воля Небесного Отця полягає в тому, щоб ні один грішник не загинув, але кожний віруючий в Господа Ісуса Христа мав вічне життя, слава нашому Господу. Тому Христос, він призиває сьогодні всіх тих, котрі ще далеко від нього, щоб з розкаяним серцем прийшли, як ти єдине, щоб побачили нашого Господа, зустрілися з ним і отримали це вічне життя. І тому, браття і сестри, наш Спаситель, він прийшов на цей час. Цей час і ця година тривала на Голгофі 6,5 години від 3 аж до 9 години. Там Христос Ісус добровільно віддав себе на цей хрест Голгофський, він був розп'ятий. Там він пролив свою речисту кров, якою ви, другі браття і сестри, і я, і всі ми не сталися очищеними і спасенними, слава нашому Господу. І сьогодні ця Голгофська кров, вона має силу змивати всі гріхи з твого і з мого серця. І, дорогі друзі, котрі ти знаходишся, може, вперше тут, то і сьогодні ця кров Ісуса Христа, вона має силу очистити тебе від всіх твоїх гріхів. Ворог побудав тебе, ворог тримає тебе в руці і не хоче відпустити. Але кров Христа є сильніша, тільки ти визвишувані до Господа, щоб Господь дарував тобі сили перемоги, і він очистить тебе, і ти будеш чистий, ми обілий тебе, як сніг, будеш чистий в нашому Господі Ісусі Христі. І тому, браття і сестри, свідомо ми сьогодні будемо з великою подякою і торжеством нашого серця будемо приступати до цієї трапези, де будемо згадувати цю смерть нашого Господа Ісуса Христа. Перед очима нашими, ми взором нашим на всіх, де будемо бачити Голгофський хрест, цю тяжку страдаючу годину нашого Господа Ісуса Христа, де Він там страждав на горі Голгофі. Тому зближимося до Господа, підійдемо куди в Голгофи, подивимося там на Голгофський хрест, де висів наш Спаситель Ісус Христос. Звідти ми отримаємо поміч, утіху і пораду для наших сердець. І тому зараз
перші його слова. Він не каже церкві в Коринті. Або Коринфській церкві. Слово Боже не адресується Львівській церкві. Тут сказано в Коринті, але в церкві Божій. Це, брати і сестри, не випадково. Це сказано
відмовитися. Неможливо обійти цю жертву голови і предстати перед лицем неба і сказати, що я добрий. Прийми мене в царство твоє, і, брати і сестри, через Ісуса Христа. Так вбудований Божий план спасіння. В цьому є вірність і основа спасіння для всіх людей. Для кожного, брати і сестри. Я згадую часто, бо часто тут проповідую. І я часто говорю кожного, хто прийде до Господа. Є сьогодні різні науки і серед християнського світу, де кажуть, що є Боже определення і основою та навмовою місце того письма. Кого Бог передбачив, того призначив. Ні, брати і сестри, це помилкове тлумачення. Бог полюбив весь світ, інакше було б несправедливо сторони Бога. Інакше ми на суді, той людина, та людина, той чоловік і жінка, сказали би, Боже, ти не призначив, за що ти мене судиш? Ні, брати і сестри, Слово Боже каже, що Бог полюбив світ. Це значить всіх людей, чорних, білих. Всі племена язики Бог полюбив, бо він створив їх. Но диявол так оплутав людей, що вони відійшли від правди Божої. І потребувалась жертва, плата за гріх смерть. Потребувала жертва свята, невинна, чиста. І цю жертву, цю місію на себе взяло друге лице Тройці. Це Бог Ісус Христос, який стався людиною, який народився через Діву Марію, який ріс, як всі люди, який мав всі почуття, як всі люди, який любив, який жаждав, який голодував, який переживав різні спокуси. Ісус Христос, як чоловік. Но він виконав Божу волю Отця свого до кінця. І Слово Боже каже, він був послушний йому до смерті і смерті хресної. Оце трудно зрозуміти, брати і сестри. Це нелегко зрозуміти. Це не просто так. Дехто каже, не можна було хіба іншого якогось плану придумати. Очевидно, що ні. На цю місію не міг піти ні ангел, ні архангел. Цю місію виконав Бог, якому ім'я любов. Ця любов доказана на Христі Голові. Це є вірність Бога Отця. Перша, брати мої і сестри, ми всі покликані до спільноти Господі нашого Ісусі Христі. І друге, я б що хотів сказати, в чому вірність Божа заключається. Сісла Духа Святого на землю, на твоє серце, на моє, на ваші дорогі мої, які ще не пережили хрещення Духом Святим. Для спасених людей це потрібно. Це Боже повеління. Багато дехто сьогодні роблять різні криві тлумачення. Но це є Боже повеління. І це є обітниця Божа, яка була в Старому Завіті, в Йоїля, в Єзекіїля, в Єремії.
через всіх, кого тільки зумію спокусити на цю справу. Через чоловіка, через жінку, через дітей, через батьків, через родини, через працівників на роботі, кругом. Може бути таке, здається, жахливе положення, безнадійне, безвихідне. Но пам'ятайте, що неможливо для людей, це можливо для Бога. Хрещення підкреслює повноту вашого спасіння. Так, від того часу ми стали повністю на сторону Господа Ісуса Христа. Ви заявили про себе першим цього світові. Ви заявили про себе силам цим темним, що ви належите до власності Господа Ісуса Христа. І тому це ще не все, що подобається. Але Слово Боже каже, щоб ти своїми устами визнав і серцем вірував. Оце хоче Господь. І водне хрещення якраз дає закінчену таку фазу цієї внутрішньої, цього вирішення вашої волі стати цілком на сторону Господа Ісуса Христа. Тут є різні за віком, різні за освітою, різні за положенням, за вихованням, різні за кругозором, але всі ви з'єднані Господом Ісусом Христом. Всі ви напоєні одним духом, всіх вас є одна Євангелія, всіх вас є одна надія. І один Господь, і Отець Небесний один, про якого Слово Боже каже, що Він вірний до кінця. Хай би Господь Бог благословив вас, ваше життя, ваше служіння, ваші сім'ї, діти ваші, родини ваші, чоловіків, жінок, які ще не спасені. Ви тепер стали молитовниками в своїх домах. І хай цей вогник любові Божої, запалений Словом, хай він не згасає вас. Моліться. Моліться в часи непогоди. Моліться, коли тяжко. Моліться, брати і сестри. Перше всього за родини свої. Моліться за церкву. Моліться за народ Божий. Моліться за пробудження в місті нашому. Щоб ми ще мали не 120, а 1200. Хай Господь почув ці слова і серце і дав відповідь на них. Це бажання серця нашого, це наше служіння, це наша радість, це наші сльози, це наші молитви, це наші проповіді. Це сміли наші, це наше церковне смілі життя, ті сестри. Це спільна наша праця. Я хотів для вас, як на церкву, сказати словами апостола Павла. Брати мої милі, і домовляю сестри, праця ваша довайна в Господі. Хіба так. На протязі нашого життя Бог дає нам перемогу через Сина свого Ісуса Христа. Я ще раз підкреслюю, ми покликані до спільноти, не за заслуги служителів. Щоб ніхто це не говорив, брати і сестри. Заслуга Господа Ісуса Христа. І вірність Бога Отця. І сила Духа Святого. Хай цьому всьому буде прославлено ім'я Бога, якого ми всі прагнемо. А зараз я вас всіх закликаю до цієї спільної молитви, яку ми звершимо над цими спасеними і склавшими обітницю перед Богом душами. Служителі церкви нашої, всі присвітера діакони, які є посвячені, тобто положені на це служіння, стануть необразно і з підняттям рук. Ми будемо молити Господа благословіння на їхню долю, щоб їхнє служіння було благословеним. Станемо. Oh, he's a little bit of a
Спасибо.